ми сформували умови конкурсу, то зрозуміли, що це конкурс про кухарів, чиї сили не вірять суперники. Тоді ми вирішили запросити в гості кухаря, якому відомо, що робити в такому випадку. Адже ця людина була в такій самій ситуації. Від початку не було жодного суперника, який би зробив ставку на кулінарні успіхи саме цього кулінара. А наша гостя нікого не слухала, працювала над своїми скілами поза знімальним майданчиком, а тоді взяла та й перемогла у попередньому сезоні. Тож зустрічайте переможниця 12-го сезону «Мастер-шеф» Валерія Митрохіна. Поки я стояла і чекала свого моменту виходу, я думала, що все життя моє пройде поміж моїх очей. Я, не знаю, відчула всі емоції, котрі тільки були в мене на проєкті, тільки вони були такої акумуляції. Ну, це було, знаєш, як повернення в свій рідний дім. Але ти вже приїхав інший, да? Ти вже змінився. Ребята, я зараз лопну. Я так за ним вболівав. Круто. Чуть не впісявся. Я такий щасливий був, бо я ж за неї вболівав весь 12-й сезон. Ну, це дуже мотивує, коли ти дивишся на цю дюймовочку. Думаєш, боже, тут такі лоби з нею були, скільки було інтриг, скандалів, розслідувань і всього-всього. І виходить ця лялечка. Ну, звісно, просто восторг. Це прям як «Властелин колець», розумієш? Цей Фродо. Шов, ніхто в нього не вірив, але він все зробив, все чітко. Так же і от Лєра. Лєра – це Фродо, майстер-шеф. Лєра, привіт! Вітаю. Ну, розповідай, як це бути капітаном команди андердогів? Це був неймовірно складний виклик, бо ти стоїш, стільки початок, купа конкурентів, ви такі всі на рівному, а тебе зливають, типу, ти, ну, стій там. І я прям пам'ятаю цей вир емоцій всередині, я така, ні. Ні, я зараз покажу. І я вирішила взяти капітанство над цією бандою. Ми дійшли тоді до перемоги в цьому конкурсі. Чим зараз займаєшся? Давай, хвалися. Ну, найголовніше, що декілька днів тому ми переїхали до Києва. Mm-hmm. Тобто ми жили в Харкові і, ну, позавчора ми приїхали в Київ. Звісно, вся моя мрія про відкриття хоча б початково невеличкого свого закладу я планувала в Харкові, але, ну, з переїздом думаю, що, можливо, це буде десь в передмісті Києва. Я розумію, що відкриття масштабного закладу зараз, в умовах, в котрих ми зараз живемо, це дуже складно, тому мені хочеться якось почати з чогось такого невеличкого. Ну, по-перше, щоб набити всі можливі такі шишки, тому що це важко. Прям відчуваю цю відповідальність, що я не маю права не скористатися цією можливістю, що я не маю права закинути цей диплом, поставити чашку, знаєш, з чаєм на нього і стул зверху. От, ну, я відчуваю цю, ну, повагу до цього статусу, і через це спонукає мене діяти. Я зараз займаюся розробкою ножів разом з одним класним українським таким виробником крафтовим. Для домашніх кулінарів або для професіоналів, тобто це була така класна колаборація. Також планую проведення гастровечері з закладом, котрий теж був в Харкові і переїхав з початку повномасштабного вторгнення в інше місто. В мене вже є щось, і я відчуваю цю силу, да, що мені є щось, що придає мені сили. І мені цього раніше не вистачало. Не вистачало цього признання, цієї впевненості в своїх силах, а зараз вона в мене з'явилась. І я, ну, дійсно відчуваю себе зовсім іншою людиною. Шановна двадцятка, успіху вам! Бо за нашим проханням Лєра обрала дуже непростий рецепт. Блін, вона мені так подобається, вона ще сезону мені подобається. І вона дуже така позитивна, така, знаєш, така улипчива, така, от, ну, такий, от, як промінчик такий, от, типу, вона дуже, дуже приємна, типу, як людина. Це ще й перший конкурс зразу, цей майстер-клас від переможниці, майстер-шефу, це дуже класно було. Бо я перший мій майстер-клас в житті від повара.